10-й обласний фестиваль мистецтв «Кришталева зірка» – конкурс творчої молоді. Школярі мають змогу продемонструвати свої таланти, обмінюючись досвідом, і виборюють звання кращих. Кожного року у нас популярність цього конкурсу зростає, і в цьому році він надзвичайно популярний, тому що приймає участь понад 400 дітей. Діти ці – це, власне, ті, які займаються в наших мистецьких школах з багатьох районів і міст нашої області. Це школи мистецтва, це художні школи, це музичні школи, це гуртки художньої самодіяльності при наших позашкільних навчальних закладах в системі освіти. У складі журі як викладачі профільних навчальних закладів, так і професіонали сцени. Та й номінацій чимало – хореографія, вокал, інструментальна музика, образотворче та ораторське мистецтво. Ми готували танець ковбойський. Дуже багато дітей талановитих виступають. Гарно танцювали діти. Я гадаю, що усі діти та більш дорослі учасники цього конкурсу зможуть набиратися досвіду, знайти нові знайомства, нових друзів. Мені дуже сподобалась організація цього конкурсу, ми не вперше приймаємо участь у ньому. Були гарні колективи, гарні учасники, ми мали можливість поділитися з ними своїм досвідом, набрати щось нового для себе. Взагалом нам все дуже сподобалось, було дуже приємно виступати. Тетяна Ворожцова, Сергій Захаров для інформаційного випуску.